Зараз тема енергоефективності стала актуальною як ніколи. Вже місяць опалювального сезону на повну потужність запущені котельні, які обігрівають будинки. Свою роль зіграли повідомлення на початку осені про те, що газу може не бути, і люди вдались покращити енергоефективність як котелень, так і своїх будинків. Продовжать развивать централизованное отопление, его развивать. Там, где потребителей от крупных котельных осталось мало, их отрезать, укомплектовать их локальными котельными и уже использовать такие децентрализованные источники. При этом самое главное на сегодняшний день не поддаваться панике. Я понимаю, что отключение электроэнергии, не всегда высокая подача, высокая температура теплоносителя ведут к такому благоприятному климату и комфорту, но при этом не нужно в панике покупать там электрические дуйки, нагреватели, которые потребляют много электроэнергии, а больше задумываться о том, как утеплять свой жилой дом, свою квартиру. За словами Сергія Левікова, система великих котелень відходить у минуле. При новому будівництві все частіше роблять дахові котельні або індивідуальне опалення в кожній квартирі. Також створюються квартальні котельні, щоб знизити втрати при транспортуванні від центральної ТЕЦ. В цілому сумарно зараз втрачається близько третьої частини тепла. Відбувається це у погано утеплених квартирах через двері під'їздів та вікна.